Вітаю глядачів, і сьогодні я хочу поговорити про тему, яку я досить довго відкладав. Це тема, яка охоплює пропаганду, рекламу, піар, якщо хочете сказати, так назвати, будь-якого руху, організації, країни, військового підрозділу, будь-чого. Я вчора опублікував пізно ввечері проєкт урочистої або офіційної форми однострою, як я це бачу, для Української національної армії і для закордонних частин Української повстанської армії. Коли люди починають розказувати, які палітри в природі існують, які кольори, я хочу цим людям повідомити, що я мешкаю в яскравому світі, світі кольорів. Я не мешкаю десь, де все сіре, багнюка на дорогах, ями, сміття валяється, де тут теж є сміття, але повірте мені, я мешкаю дещо в іншому світі. І головні комбінації кольорів тут компаніями, бо тут свобода бізнесу, свобода розвитку особистості, або статків, або ще чого завгодно. Це земля свободи. І тут це все вже перепробувано стільки. І самі кольорові комбінації, які кидаються в очі, тут вже все це перепробувало. Наприклад, чорно-золотий, дуже красивий. Жовто-блакитний, дуже красивий. Він використовується в дуже багато логотипів і кольорах, і все. Він кидається в очі. Червоно-білий. І одним з них є червоно-чорний або чорно-червоний. Це комбінація кольорів, яка виступає, виділяється з сірого повсяденні. Тому які обирати кольори для урочистої форми, питання навіть не виникало. Я знав, що це буде чорна форма з червоними акцентами. Будуть в ній присутні ще якісь кольори, але це так званий color code, тобто це відзнака, хто належить в якій, в якому підрозділі. Тому що буде багато підрозділів, будуть бойові, будуть штабні, які теж відносяться до бойових, будуть інженерні, які теж відносяться до бойових. Бо коли почнеться момент, що треба захищати свою батьківщину і оборонятися або нападати, наступати на ворога, то інженерні частини також будуть якби підрозділами, які є бойовими. Може, вчителі не підуть, не візьмуть зброю в руки, але інженери будуть там. Завдання стоїть зробити цей однострій, щоб він був чітким і строгим. Щоб в ньому не було зайвих, ключове слово, зайвих аксесуарів, які перетворюють військову форму вже на якийсь, як то кажуть, паркетний генералітет або клоунаду. Саме таку клоунаду дуже полюбляють нації азіатські. Я хочу, щоб люди зрозуміли моє бачення. Я вже можу казати про свою суб'єктивну думку, що я не є істиною в останньої станції, але те, що відноситься до військових питань, починаючи з історії, продовжуючи тактикою та стратегією і закінчуючи тим, як люди повинні виглядати, які віддають своє життя, кладуть його на розсуд своєї нації, і нація вирішує, що з цим життям робити, то в цьому я в експертах та в помічниках, чесно кажучи, не, якби, я їх не потребую. Азіатські є культури,
Є європейські культури, до котрої також ці європейські військові традиції відносяться також американська, якщо хто це не знає. Наприклад, другі країни американського континенту, не рахуючи Північну Америку, як Канада, наприклад, да, у них більш до азіатських. Це аксельбанти, де не одна йде в'язана стрічка, а дві, три чи більше. Це якісь погони з якоюсь бахромою навколо. Це купа якихось орденів розміром з доложку. І все таке інше. Я вважаю нащадків славетних бійців Української повстанської армії європейцями. Мені не треба проводити генетичний аналіз. Мені було достатньо лише приїхати і подивитися на молодь, як вона виглядає. На ці блакитні такарі очі, на ці скули, на ці, я не знаю, форма черепа, як завгодно можете це називати. Але коли я бачу європейськість, я її впізнаю. Коли я бачу азіатство більшовицьке сходу, я його, так звана рязанська рожа, да? Я її теж впізнаю. Українці не є частиною азіатської культури. Вона була їм нав'язана, їх було завойовано, може, декілька разів. Але вони не є частиною азіатської культури. Тому я вважаю, однострій, форма легіонів майбутньої справжньої національної гвардії, а не мусорської якоїсь полукримінальної бригади злочинців, повинна відображати європейськість. І європейськість – це смак, і це не переробити. Не, там люди пишуть різне, і зараз я до цього повернусь. Люди пишуть, треба, я не бачу тризубів, треба багато тризубів, треба на ті погони тризуби якісь. Шановні, ми не будемо робити більше тризубів, ніж необхідно. Тризуби будуть знаходитися на кашкетах, зрозуміло. Бо це герб країни, це символ країни. І тризуби будуть знаходитися лише на званнях крайових командирів, тому що саме там знаходився тризуб в геральдиці Української повстанської армії зразку 43-44 року. От і все. Більш ніяких тризубів на погонах, що всім було видно, що все там в тризубах облеплено, нічого цього не буде. Люди, які кажуть, що треба там ще додати гудзиків, якийсь ще полосок, чи ще щось, повторюю, це є урочиста форма. Це є однострій, який демонструє єдність сьогоднішнього покоління з тими, хто віддав все, що в них було, за те, щоб в нас був сьогодні шанс. Це чорно-червоні кольори. Це строга повинна бути уніформа. Ми ще попрацюємо над деталями. Ми працюємо над деталями, чи треба прати ті брюки, чи зробити їх так, щоб їх не треба було прати, щоб це було більш зручніше. Аксельбант буде вдягатися тільки на самі урочисті події, буде без аксельбанту. Форму цю, цей однострій, якщо ви помітите, я не називаю парадною. Хоча зміст практично той же самий. Но парадами Українська національна армія і Українська повстанська армія не ходила, не ходить і ходити не буде. Паради – це нехай буде у більшовиків, це нехай буде у нащадків більшовиків в Москві, де вони парадами ходять і віддають честь людям, які знищили мільйони їх співвітчизників. І нехай це буде у дітей та онуків радянських функціонерів, які сьогодні захопили владу в Києві на людській крові. Нехай вони ходять парадами і розказують, як це дуже важливо для нашої перемоги. Я вважаю, що для нашої перемоги важливіший вишкіл. Сучасна тактика та стратегія та сучасна високотехнологічна зброя і грамотні люди, які ці ресурси можуть правильно використовувати для захисту своєї країни. А паради, вони абсолютно не потрібні. І якщо і проводити паради, якщо можна його провести, то парад проводиться єдиний. Парад перемоги над ворогом.
Далі, люди, багато людей пише, що це не на часі, грошей там шкода, ви почали б там з камуфляжа і все таке інше. З камуфляжа нема чого починати, тому що камуфляжем і так була вся Україна забита. Весь він був різноманітним, у нас камуфляж буде весь однаковим, і камуфляж у нас буде використовуватися лише під час вистрілу і лише під час бойових завдань або бойових дій. Носити камуфляж в повсякденному житті заборонено. Для цього є щоденна форма одежі, яка теж буде випрацьовуватися і демонструватися. Спочатку як проєкт, потім його буде затверджено. Ця форма буде, скоріш на все, за все мати якісь відтінки в сірого. Вона буде проста, вона буде, на неї будуть знаки якби військового рангу та підрозділу, все це люди повинні бачити. Ця форма, її будуть носити, її можна буде носити щодня, її будуть носити юристи, її будуть носити вчителі, її будуть носити фактично всі, крім тих, хто задіяний на якихось фізичних роботах. Якщо хтось задіяний на фізичних роботах, або відбуваються якісь моменти, де треба захищати, наприклад, мирну демонстрацію і підтримувати принципи демократичного процесу в Україні, то для цього, я думаю, що дуже підійде саме та форма, яку опублікував буквально за декілька годин тому командир 2-го легіону, Дружок Кий, де він не просто опублікував, а він також вказав, що ця форма була революційними правовими силами використана до цього. Вона, тобто, пройшла тестування, вона надійна, вона зручна, вона дешева. Єдина проблема, що треба чітко виконувати інструкції прання, інакше вона може полиняти. Ну, будемо дивитися, може будемо закупляти комплекти і перефарбовувати. Далі, люди задають питання, за чий кошт це буде все робитися. Повторюю, ми самодостатні люди. У нас нема помічників депутатів, які прийдуть і щось в конвертиках принесуть. Ми цим не займаємося, тому що ми оголосили, що це є ворожа діяльність по відношенню до української нації. Тому ми цим не займаємося і займатися апріорі не можемо. Ми збираємо кошти серед своїх лав. Чим більше людей долучиться до наших лав, тим більше коштів ми зможемо зібрати. І принцип форми однострою працює наступним чином. Він працює саме так, як він працює в сучасних зброях, збройних силах розвинутих держав. Може не всіх, но в мене є на кого рівнятися, і це самі ефективні збройні сили, саме боєздатні збройні сили сьогоднішнього світу, це Сполучені Штати Америки. В збройних силах Сполучених Штатів Америки кожен солдат, офіцер, сержант купляє форму за свої гроші. Цей принцип установлено раз і назавжди. Тоді людина за формою дивиться, тоді людина цю форму в лахміття не перетворить за 2 тижні і на якийсь треба йти склад. І там буде сидіти якийсь прапорщик з толстою ряхою, да? І там вже його треба задобрити, щоб він тобі щось дав, а щось він там взагалі на сторону пустить та перепродасть. І вся ця гнилота радянська та російська, і ця гнилота продовжується зараз в українських збройних силах, у нас цього не буде апріорі. І у нас цього не буде саме тому, що у нас не буде ніяких прапорщиків та складів, а кожен, кому треба форма, замовляє її, шиє згідно зразку, згідно стандартів, які будуть надані в статуті, або можна звернутися до свого командира і все це якби перейняти. Далі, деякі люди сказали відносно того, що ой боже, вона ж чорна, вона схожа на СС, там якісь знаки у вас такі.
Боже, це люди не сприймуть, це схоже на СС, німецький СС, і почалося це гвалт. Давайте я вам дещо поясню. Бо невигластво в цій, якби, сфері мене... Ну, я відчуваю шок кожного дня, хоча мені здається, що я вже звик не дивуватися, але я відчуваю шок. Давайте вам зроблю маленький лікнеп або лікбез, кому як це більше подобається, і поясню. По-перше, дизайн цієї форми є американським. Дизайн цієї форми взятий з сайту, з яким ми будемо працювати для перших зразків, які нам на замовлення зроблять перші зразки, які ми можемо потім переправити в Україну. Там люди, якщо треба, їх розберуть там на запчастини, або як там роблять ці професійні люди пошиву, і зроблять лекала чи якийсь там, ну ви зрозуміли, що я маю на увазі. От, цей сайт є американським, ця компанія є американською, і вона спеціалізується в тому, що вона виготовляє форму для силових та поліцейських підрозділів, як правило, для урочистих подій. Тому там можна повністю зробити кастом, тобто, як це правильно забув слово, дизайн зробити самому навіть онлайн, або по телефону обговорити всі деталі і все це зробити. Тому що у нас обмежені можливості, тому ми робимо, вчиняємо саме так. Звісно, запрошую я людей, які в цьому розуміються, з одним досить сильним дизайнером одежі і взагалі форми і уніформи, колись я зустрічався в Україні, я йому нещодавно написав, людина прочитала, нічого не відповіла. Ну, сидіти і гадати, що у людини на думці, в мене нема часу і наснаги, і бажання, ми крокуємо далі. Не відповіла людина, ладно, може не може долучитися, може пізніше долучиться, може хтось щось долучиться. І тепер я повертаюся до чорного кольору, який такий страшний. Нагадую, що чорний кольор є кольором досить розвинутим в різних арміях світу. Хто пам'ятає Радянський Союз, у кого там дуже серце гріється від Радянського Союзу, вихованці Суворовського училища носили чорну форму з червоними акцентами. Хтось там якийсь царських згадує якийсь, я не знаю, начебто вони жили при цьому часі, чи бачили тих людей. Потім одна людина пригадала, що у мельниківців була така форма, а це вже українська повстанська армія. І також така форма сьогодні у морської піхоти Сполучених Штатів Америки, це парадна форма в них. Але не бальна, якщо хто не знає, і прийшов там один совок репаний і почав в якісь юнкера, лакеї, дами, щось таке, надивився російських серіалів і почав втирати нам, що ми щось не тим займаємося. Коли ми отримуємо перемогу? Коли люди нарешті отримують добробут? Коли у нас з'являться свої бали? І свої соціальні заходи, у нас буде ще форма вечірня, так звана, для балів. І це зовсім інша форма. І хто не знає, будь ласка, йдіть і подивіться. Ви можете фільми Квантіна Тарантіно подивитися. Цей знаменитий фільм. Як він по-вашому перекладається, але по-англійськи це Inglourious Basterds, як вони планували в кінотеатрі підірвати всю верхівку Третього Рейху, ви можете піти і подивитися на зразки німецької форми, яку ви ніколи в житті до цього не бачили, яка є вечірньою, тобто для балів, для, не знаю, танців чи ще чого. Цю форму ми ще навіть до неї не підходили і не збираємося поки що її розробляти. Но ми її до цього питання повернемося, якщо ми здобудемо перемогу, яку буде видно на результатах життя українців. Не треба плутати церемоніальну форму, офіційну форму, або, якщо називати по-радянськи, парадну форму з вечірньою формою. Вечірню форму, ці бали, ніхто ще не планує навіть робити, або витрачати на це гроші. Далі. Дякую за переклад. Безстидні облюдки, чи щось таке. Ну добре. Далі. Відносно того, що чорна форма комусь нагадує СС, що це відштовхне багатьох людей.
Давайте я вам зроблю маленький лікнеп. І повернусь до того, що я хотів сказати 5 хвилин тому. Камуфляж вас не відштовхує? От у мене питання. Будь ласка, якщо зараз хтось дивиться, будь ласка, напишіть. Камуфляж вас не відштовхує, не лякає? Які у вас асоціації, коли ви бачите камуфляж? Оці ці люди, які розказують мені про СС, про чорну форму, треба, щоб на німців бути не схоже, бо хтось там не сприйме це. Ні, я вважаю, що насамперед треба на комуняк не бути схожими, на росіян не бути схожими, на все це більшовицьке, азіатське, цю бедлоту не бути схожими, з цими кашкетами, як аеродром, і з цими грудями обвішеними, там, цими залізками, що там вже нема куди вішати. На це не треба бути схожими, бо це азіатська, папуаська культура, на мій. От. Асоціація у вас з лісом? Добре, я зрозумів. Давайте вам друге запитання тоді. Скажіть мені, будь ласка, не бігаючи в Вікіпедію чи ще кудись, бо всі ж таки грамотні, всі таки розумні і всі так все добре знають. А де саме, в яких підрозділах перший раз у світі з'явився камуфляж? Я думаю, я задав вам дуже гарне запитання. Угу. Де саме? В якій армії світу, в яких саме підрозділах вперше у світі з'явився камуфляж, який вас не лякає, який нормально сприймається. От чорна форма, о, це ж СС. Ну, Едельвейс не був підрозділ, це був, ну, можна сказати, підрозділ, це були гірські стрільці. Ні, не там він з'явився. Диверсанти. Диверсанти. Диверсія, не диверсанти. Ні, не Америка. СС, КПСС, ну це вже близько. Німецький, це вже близько. СС, правильно. Перший камуфляж у світі з'явився в підрозділах Waffen-SS. Хто цього не знає, вивчайте історію. Купляйте книжки, дивитеся, будь ласка, на онлайн є багато інформації. Перший камуфляж з'явився в підрозділах Waffen-SS. Такі дивізії, як Вікінг, Гросдойчланд, я не знаю, Галичина та інші. Саме вони отримали системно від держави за розробкою німецьких дизайнерів, аналітиків бойових дій. Вони отримали перший у світі камуфляж, кемо, те, що ви бачите, п'ятнисту форму, яка ховала їх на бекграунді лісу, там, поля, трави чи ще чогось. Саме СС, Waffen-SS отримали камуфляж. Чому ніхто не каже, боже, камуфляж, це ж СС? Чому? Я знаю чому, тому що не вигласи, тому що нічого не знаєте. Звикли до стереотипів, нав'язаних газетою «Ізвєстія», і ці стереотипи, мене ви починаєте цими стереотипами дратувати, бо вам нема більше що робити. Я правильно вас зрозумів? Ну, я правильно розклався, як воно є? Бо у вас стереотипи з газети «Ізвєстія», повторю, і ви цими стереотипами починаєте мене дратувати. А ще якісь є дебіли, які живуть на території України і продовжують дивитися російські серіали. І в них кадети, юнкера, дами, бали, Вронський, там ще щось, і ще щось. Розумієте? І це все, що їм на думку. Розумієте? Коли людині даєш несподівану інформацію, і потім бачиш, як вона реагує, ти бачиш, що людина для того, щоб начебто тебе забити аргументами, дістає своєї скарбнички так званої, все, що в нього там є. І коли ти маєш справу з таким, якого я там забанив за ці бали і дами і всі ці діла, і така, як Тетяна Заровна, наприклад, то там ти бачиш скарбнички лише історія КПРС та історія Радянського Союзу, так як вона ще викладалася в радянських школах. Там нічого нема в тій голові, нічого. Він не знає, які ще армії мають чорну форму. Він нічого не розуміє. Так що з Совком будемо боротися і за допомогою однострія
однострою, тобто форми, також форма буде, повторюю, наголошую, чорно-червоною, з бажано мінімальними акцентами. Ми її пошиємо, люди її вдягнуть. Перший раз, я думаю, вони будуть її вдягати під час церемонії присяги українській нації та державі. І для чого це робиться? Бо хтось починає з оця практична, знаєте, оця от практицизм цей український, він іноді навіть смішить мене. Вони починають мені розказувати, що треба камуфляж, треба зброя, ви ж збираєтесь там. Ні, ми не збираємося робити так, як це робили до нас. Ми не збираємося йти там в сімейних трусах на танк, якщо хтось цього не розуміє. Ми будемо ходити, ми будемо одне одного знаходити, приймати в наші лави, ми будемо займатися освітою людей, яких задурили, повністю stupefied, повністю тумба-юмба. Ми будемо з цього стану їх повертати в нормальний, розумовий стан. І цим ми будемо ще сильніше ставати. І цим наші лави будуть ще більше ставати. І форма, однострій, який поєднує нас з нашим славетним минулим, яке повагу до славетного минулого вбивали всі, хто тільки міг, і продовжують вбивати люди, які дозволяють собі на президентські посади сказати щось, начебто цинічні Бандери, да? По Фрейду, да, оговорочка. Ми це все зробили. І що буде робити цей однострій? Цей однострій буде рекламою. Цей однострій буде демонструвати, що людина обрала дорогу світла, незважаючи на те, якого темного, да, кольору чи відтінку ця форма. Що людина обрала дорогу, де толерантність до брехні є нульовою. Де людина обрала дорогу поєднання своїми предками, своїми пращурами, які боролися і вмирали за те, щоб сьогодні ми їх пам'ятали. І ми доведемо їх справу до кінця. І хто трошки забувся, кого трошки веде там в якийсь лібералізм, хоча я правий за своїми політичними поглядами, і насамперед я пропоную персональну свободу кожному українцю. Но хто забувся і хто починає лізти в лібералізм соціалістичний якийсь, то я хочу вам нагадати, що Українська національна армія, яку також дозволяється називати Українська народна армія, тому що вона є народна, але не забувайте, що вона є Українська національна армія. І Українська повстанська армія, її закордонні частини, є націоналістичною організацією, якщо хтось це не розуміє. Я знаю, багатьох людей вже привчили алергічної реакції на слово націоналізм. Але це є сучасний український націоналізм. І ми є націоналістами. Ми за відродження та заможне гідне життя української нації. Хто це не розуміє? Ми є націоналістичною організацією, і ми поважаємо героїчний шлях наших предків. І наш однострій, наша урочиста форма обов'язково повинна це підкреслювати. Тому якийсь там це не сподобається комусь там на півдні країни, це не сподобається комусь там, я не знаю, на сході країни, на заході, на північі, я не знаю, де ще, якомусь під якимсь унітазом, на якійсь кухні. Це нікого не цікавить. Батьків не обирають. Ті славетні герої, які віддали своє життя, продовжуючи боротьбу, яку сьогоднішні практичний розум українця визнав би абсолютно, маючи шанс рівний нулю, вони цим практицизмом не займалися. Вони обрали свій шлях і вони пройшли по цьому шляху до кінця. Чи обірвався їх шлях, чи він закінчився,
чи він продовжиться і доведе до того, до чого він повинен був довести, це залежить від нас. Тому ми будемо робити, ми будемо сперечатися, ми будемо обговорювати, але ми будемо робити. А ті, хто колупається в носі і повчає всіх, як треба робити правильно, будь ласка, продемонструйте результати свого розуму, досвіду та праці. Якщо вам нема що продемонструвати, ваші ці дірки на дорогах, та щоб воду чисту попити, треба на вулицю вийти і в чергу стати до колонки, то я це не сприймаю як результати, вибачте. Я запрошую усіх допомогти з процесом приведення уніформи до остаточного вигляду, в кого є бажання. Будь ласка, пишіть в коментах, в приват дуже важко, бо дуже багато повідомлень в приват, і я можу іноді бере декілька днів, щоб тільки прочитати ваше повідомлення. Пишіть в коментах до того посту, можете писати в коментах до цього відео. Лише намагайтеся залишатися в конструктивному руслі. Не приймається ваша критика, яка каже, ні, так робити не треба, і замість цього ви нічого не пропонуєте. Бо якщо ви робите конструктивно, ви робите наступним чином. Ви кажете, ні, такі кашкети, там, мазепінки не треба використовувати, треба використовувати аеродроми на голові. Тоді вам можна хоча б пояснити, що аеродроми на головах ніхто використовувати не буде, бо це схоже дуже на радянську армію, там, на російську армію, на всіх цих Шойгу і всіх цих агресорів, які на нас напали. Ми повинні від них відрізнятися. З СС ми розібралися, я думаю, да? Ви тепер багато з вас для себе дізналися, що камуфляж – це і є винахід СС, хто цього не знає. І тоді, якщо використовувати цю псевдологіку, то будь-хто, хто вдягає камуфляж, будь-то американський солдат, або український солдат, або німецький солдат, вони всі є, що, есесовцями, чи що, чи схожі на есес, розумієте? Так що не поспішайте, не поспішайте. До речі, скільки з вас носить футболки? Бачите, я зараз вдягнути футболку, да, саму справжню. Скільки вас носить футболки? А футболка де з'явилася перший раз? Давайте ще один квіз зробимо. Де з'явилася футболка перший раз у світі? Хто її винахідник? Всі кинулись в Вікіпедію, да? Футболка з'явилася в підрозділах армії Сполучених Штатів Америки. US Army має патент на футболку, який він відпустив, і будь-хто може тепер шити футболки. Зрозуміло, да? Форма, правильне зауваження, пан Василь, вона дисциплінує людей. Форма дає людям відчуття приналежності до ордена, братерства та сестринства Української національної армії та їх побратимів за кордоном, закордонних частин Української повстанської армії. Ми є глобальна українська сила. Нас багато, ми розумні, і ми повинні закінчити з цим безладдям. Дуже багато дурнів бігає навколо нас, да? Дуже багато справжніх ідіотів. Звинувачувати їх може не дуже треба. Треба, але не дуже, скажімо так, бо сама система, цей конвеєр виготовлення дурнів, він працював дуже багато років. І ми маємо наслідки з цим захаращеним дурнями або цими болванками, з яких ще треба зробити кулі та снаряди заводським подвір'ям. Зрозуміло, да? От. Такі у нас справи. Прошу долучатися. Жіноча уніформа, моє бачення, буде відрізнятися достатньо. Жіночий жакет буде іншого покрою. Його можна теж, якщо це офіційна форма, ще треба думати, можна зробити з цим вертикальним комірцем, як у чоловіків, кому подобається жінкам таке чи ні. Я хотів би від вас почути фідбек. Також зробити звичайний двобортний, тобто відкрите, де тут треба буде вдягати, я думаю, щось біле з якоюсь такою
як кроваткою, але не галстуком цим міністерським, радянським. От, це верх. Верх повинен бути трошки коротше, може бути, і низ. Якщо це офіційна форма, тобто урочиста форма, це, якщо це буде спідниця, вона повинна бути довга, обов'язково. Голе коліна, це нехай ці московські прошмандовки показують в урочистій формі. І або штані, але якогось більш вільного покрою, може, для жінок. А щоденна форма, там вже жінки зможуть, я думаю, обирати. В них буде можливість вдягати або штані, або юбка, ця спідниця, шорти. Це дуже зручне і нормально виглядаючий, якби, одяг. Або спідниця, може трошки вище колін, або ще щось. Я чекаю пропозицій. Та уніформа, яку запропонував Юрій Заболотній, вона обов'язково варта уваги. Я думаю, що ця форма, так звана робоча форма, вона теж повинна бути запроваджена. І, повторюю, насамперед, в загонах охорони, тобто в бойових підрозділах Української національної армії, в інженерних підрозділах та усіх інших, які мають справу, коли треба багато рухатися, багато щось робити, бути мобільними. Ця форма, я впевнений в тому, що може теж використовуватися. Для юристів, вчителів, які у нас плани? Вчителі будуть вести лекції, вчителі будуть створювати школи лікнепу цього, по тим напрямкам, про які я казав, по всій Україні. Грошей замало, будемо знаходити приміщення, будемо знаходити якісь класи на 2 години, там, на тиждень, на 6 годин на тиждень. Все поступово, все в ваших руках. Вчителі в повсякденній формі, якщо будуть приходити і викладати, я думаю, це буде дуже правильно. І що ще? І відносно камуфляжа, повторюю, камуфляж буде теж придбаний, коли це треба. Камуфляж будуть носити виключно бойові частини. Камуфляж можна вдягати тільки на період вишколу, тренувань у лісі, у полігоні. Ми готуємо зараз перший табір для вишколу на території України, і ще один буде на території Східної Європи. Там закони про зброю більш ліберальні, до речі. От. І я думаю, підрозділи елітарні будуть проходити вишкіл в Сполучених Штатах Америки, в штаті Джорджія. Що ще? Тільки тоді, саме тому, кому треба, буде придбано камуфляж, на який можна буде розміщати наші знаки, відзнаки. Що ще? Ну і все. Елементи вишиваного візерунку обов'язково будуть як на урочистій формі, так на повсякденній формі вони повинні бути, на мою думку, які дають, якби, цей національний присмак чи акцент, якщо можна так сказати. Я сподіваюся, що люди, які у нас є майстрині, які цим займаються, які можуть обрати візерунки, запропонувати їх. Я очікую від вас конструктивної діяльності і співпраці. Я вже сказав, що вже вирішено, що на урочистій формі у старших чинів, в яких будуть не по 2 таких, якби, полоски на рукаві, які ми теж ще можемо подивитися і зробити їх у вигляді тонкої вишиванки, такої смужечки. Смужка нарукавна, яка буде знаходитися на правому рукаві, лише на одній стороні, щоб була якась асиметрія, яка, якби, додає до форми краси. Ці смужки, це теж буде вишиваний візерунок, він буде різний для срібної смужки, яка для середніх та старших офіцерів, і він буде відрізнятися для золотої смужки, яка для 3, якби, найвищих чинів. Взагалі чинів, хто не розуміє, військових рангів,
в наших лавах буде 9. Згідно тому, що було прийнято в Українській повстанській армії зразку 43-44 року. У нас 9 рангів. Ті звання, які я називав, там полковник, генерал-майор, да, там така буря була, там всі побігли, ці совки репані побігли кричати, в них там купа генералів. Це є лише референцією. Можна було б сказати генерал-майор, можна було б заради експерименту сказати групенфюрер, то ми подивилися б на реакцію цих ідіотів напуганих. Це є лише референції, щоб приблизно розуміти, чим людина командує і скільки людей ця посада може брати якби, під своє начало на maximum capacity, тобто на максимальну можливу кількість. Після цього це зрозуміло, що цей підрозділ повинен бути більш крупним і більш крупна повинно бути звання, більш високе і посада. Це лише референції. Далі повторюю, хто починає розказувати про те, що треба зброю, треба камуфляж, це ви займаєтеся людей, яких тут багаж радянський, більш нічого немає. Вони не скажуть, що ви схожі на скаутів, що ви схожі там на американських піхотинців. Вони скажуть, ви схожі на зарницю, да? Бо це все, що вони пам'ятають. Зарниця, да? І розборка-зборка автомата Калашникова. І оце воїн рук в школі, да? І дівчата на каблуках ходять строєм, такі якісь мизалки їм на голову давали, як пілотки. Як пам'ятаю цей жах, це капець, звісно. Це Китай, це глімий Китай, просто глімий Китай. Це навіть не європейська країна ніяка. От. Що я вам хочу сказати? Ви готові до бою? Ви бачите навколо себе роту, батальйон, справжній, не дутий батальйон, який з 30 людей складається, і це називається вже батальйоном, а справжній батальйон. Ви бачите реджимент, тобто полк, дивізію, не бачите? От і я не бачу. Нам треба це спочатку розбудувати, побудувати і створити. І ми це робимо за свій власний кошт. Чому? Тому що ми є представники української нації. І ми задовбалися від совка та спадкоємців совка. Тому ми цей совок будемо знищувати, спадкоємців совка ми будемо проганяти, а кого треба навіть карати, і якщо треба, навіть жорстоко. І ми будемо створювати нормальне, сучасне українське, державу, націю і всі атрибутику, яка з цим йде. Атрибутикою держави також є збройні сили і є справжній національний народний резерв. І можете вважати українську національну армію саме таким резервом, резервістською армією, справжньою, не фейковою, національною гвардією. І ці люди повинні виглядати нормально. Не те, що я приїхав в 15-му році, і я в такому шоці дивлюся, і біля цього Олімпійського в Києві стоять п'ятеро людей з якимись там шевронами, відзнаками, всі майже в стельку, мова російська, п'яні, і всі їх обходять отак стороною. Цього не буде. Цього не буде. У людей забрали честь, у людей забрали гідність, людей навчили, щоб цього в них не було, ми будемо цей процес робити реверс. Ми будемо робити, щоб люди пишалися тим, хто вони є, звідки вони і чим вони займаються. От для чого нам потрібна форма, військової ознаки, нагороди, відзнаки, яких буде теж абсолютно мінімальна кількість, і даватися вони будуть теж не просто так. Но якщо ти був учасником подій на Майдані, на стороні народу, значить, тебе щось повинно на грудях бути таке маленьке, щоб люди подивилися і знали, це майдановець. Якщо ти був політичним в'язнем, значить, в тебе повинна бути маленька планочка, яка показує, що ти пройшов через в'язниці і табори, а не просто якийсь там Вася. Зрозуміло? Якщо ти служив в якихось конкретних підрозділах Збройних сил, або Радянського Союзу, або України, то люди повинні бачити, що ти був там танкістом, або моряком, або ВВС ти був, чи ще десь. Це нормально, нічого страшного в цьому немає. І якщо ти
відзначився під час війни за незалежність, під час якихось бурхливих подій, де ти ризикував своїм життям заради життя інших, це люди повинні бачити і це шанувати. У нас пошана одне до одного загублена. У нас гідність, самоповага загублена. У нас самоповагу перетворили в тупий гонор. У нас гідність перетворили в ненависть до всіх навколо себе. Ось що перетворили велику націю. І наша задача це все реверсувати, повернути і відновити. І ця урочиста уніформа є одним з елементів цього процесу. Слава Україні! Слава нації!